Що хотів би наголосити? Перше, ви бачите, інтер'єр оновленого сервісного центру кардинально розбиває стереотипи та радянського ринку довгого обладнання громадян кабінетних коридорного методу. Приміщення спроєктовано таким чином, щоб надати відкритий простір для надання послуги, що унеможливлює будь-які корупційні появи з боку працівників сервісних центрів. В наших нових сервісних центрах є електронна черга, яка відправляє, в принципі, в майбутнє довготривалі годинні очікування на ту чи іншу послугу. На кожному робочому місці біля наших керівників розташовані веб-камери, через які ми можемо контролювати якість надання тих чи інших послуг. Кожен із вас може залишити свій відгук будь-який, чи позитивний, чи креативний, на нашому планшеті. При вході у нас розташована рецепція, де наш працівник може, в принципі, не треба не зробляти на чергу, а безпроблемно підійти і з'ясувати, що потрібно людині, чи достатньо в нього документів, або будь-які питання стосовно нашого роботи. Потім клієнти наші очікують надання своєї послуги, дуже буде скористатися групою сьогодні, ви сам можете побачити тут, які є. На жаль, дане приміщення, на жаль, так сталося історично, що зарадційний клас знаходиться на другому поверсі. Але ми все рівно подумали питання для людей з обмеженими можливостями. І ті клієнти можуть прийти з вашого тесту всередині цього приміщення, в цьому залі на першому поверсі. Такої проблеми в селі Чорного немає, там приміщення всі приміщення розташовані на одному поверсі. Хочу висловити подяку за розуміння керівникам району, депутатському корпусу Золочівського району. Так же само Червонянській сільській раді, яка надала приміщення, виділення коштів для оновлення такого сервісного центру в новому форматі. От. Який обладнаний новітньою технікою, яка вже була сказана, новітньою технікою, з людьми, які клієнтоорієнтовані. Значить, від сьогоднішнього дня сервісний центр почав працювати в Золочівському районі, село Червоне, в Лесі Українки, 1. Прийди сьогодні, поблагослови цей сервісний центр, що він Боже нам працю на твою славу, добродушевних тілесності, що тут будуть працювати, охороняють всілякі діявські затії лиха, якщо ти свої ангели повели, щоб тут перебували, охороняли, провадили всіх дорогою чеснов, до тебе був милості подати всяко добра, ми тобі слові даємо, почуй Сину Святому Духові нині повсякчас і навіки вічні. Слава Ісусу Христу, шановні представники районної влади, сільської влади, шановні представники, працівники сервісного центру. Мило і приємно сьогодні бути тут,
особливо в нашому селі Червоному, що ми удостоїлися такої великої честі, що в нас відкрили цей сервісний центр, бо дійсно розвивається село, розвивається район, розвивається, як кажуть, ціла Україна. Бо приємно є бути сьогодні в такому гарному у цьому новому сервісному центрі. Приємно вже їхати дорогою сюди. І дійсно є це надзвичайно велика радість, тому що маємо собі також фермерів, маємо ще підприємців, і тепер і цей сервіс, цей центр, який особливо дає нам надію дійсно на, як кажуть, на кращу розбудову нашого села. Тому щиро всіх вітаю з цим радісним святом. Нехай Господь щедро благословляє цю вашу працю, бо ваша праця є дуже потрібною і дуже корисною для всіх людей, особливо для тих, які сюди будуть приходили з різними своїми питаннями по різних своїх справах, які тут будуть вирішувати. Тому нехай Боже благословення завжди тут перебуває тут, і нехай Христа Богородиця завжди тримає під своїм покровом усіх, хто тут працює, всіх, хто буде приходити, нехай вона завжди своєю материнською рукою благословляє. Тому на знак цього хочу вам подарувати ікону Матері Божої Веронички, яка освячена є митрополитом Тернопільським владикою Ростем Семенюком. Нехай Богородиця завжди буде покровителькою і заступницею цього центру, всіх працівників і всіх ваших родин. Слава Ісусу! Слава! Знаєте, сьогоднішня подія є таким яскравим прикладом, як повинно цивілізовано по-європейськи надаватися послуги громадянам державними структурами. І це, направду, є велике, бо це є десь лейтмотивом проведення тих реформ в Україні. По-різному говорять, але ми бачимо, що на реально це відбувається. Хочу сказати, що ми, в принципі, в Золочівському районі зруйнували стереотип між центрами і периферіями. Тому що це відбувається у селі, не в районному центрі, не в іншому, а це в селі відбувається. І так я собі подумав, що дуже вдало підібране місце. Знаєте чому? Бо з одної сторони є гарний храм, який збудований за проєктом відомого українського архітектора Михайла Нагірного. З іншої сторони знаходиться професійно-технічний ліцей, який знаходиться на території колишнього маєтку графів Ожеровських, якщо я не помиляюся. І, напевно, не випадково так сталося, що, власне, знайшлося там місце. Ну, є велика сила, є Божа допомога. Добре, що ми всі почали справи з молитви. Я думаю, що тут вам буде надзвичайно приємно і добре працюватися. Дуже гарні такі обстановці. І тішуся від того, що така наша маленька перемога, я би сказав, є певним внеском у розбудову заможньої держави і прискорення нашої перемоги. Дякую всім. Я ще до слова хочу сказати, що, по-перше, хочу подякувати директору того нашого сервісного центру Ігорю Степану Соломазі, тому що, як би не було, він загострив увагу, що ми, в принципі, могли втратити сервісний центр в районі, а заодно і немалі кошти з рівного бюджету. І я принагідно хочу сказати, що Ігор Степанович постійно нам наголошував, бо десь спочатку ми думали собі, що це десь такі певні якісь пропозиції просто. Потім нас їх розуміли серйозно і ми включилися в цю роботу. Хочу зараз подякувати всім депутатам Рівної ради, тому що не було жодного депутата, який би мав інше бачення. Коли ми вирішили виділити 1,5 мільйона гривень на те, щоб от власне тут Червоному відродити сервісний центр, тому що МРЕЛ все одно колись називалося Червоному і було. Його звідси забрали успішно, а ми тепер успішно повернули назад. Хочу сказати, що ми багато чого десь досягли в плані того, що робили сервісний центр. І я думаю, що велика перевага села само собою, тому що тепер кошти будуть йти в село. І тепер не будете до районного бюджету просити, дайте гроші на садочок чи на інші питання. Я думаю, що, напевно, і Червонянська сільська рада деколи буде підставляти плече і допомагати районному бюджету. Так, десь такий час, є час розкидати коріння, є час його збирати, скажімо так. Інше питання. Дивіться, ми зробили прекрасний сервісний центр. А з іншого боку, ми допомогли сільській раді, тому що в другому поверсі сільська рада, і зараз голови сільської ради не буде голова, щоб зробити опалення. Зараз опалення входить на цілий будинок.
Отже, ми одними коштами, так би мовити, вбили два зайця. І я хочу сьогодні, власне, звернути вашу увагу, що коли зайшли до приміщення, то навіть ті колеги, які я знаю, я навіть спочатку їх не впізнав. Знаєте, не зовсім по-іншому виглядають. Направду виглядають по-європейськи. І як би у вас сьогодні було? Не все там в державі все дуже добре. Але помаленьку, крок за кроком, ми таки йдемо до Європи. І, власне, ось цей сервісний центр, це ще один приклад того, що ми на правильному шляху. Я думаю, все у нас буде гаразд. І наша держава буде сильна, європейська, якщо ми, бачите, коли ми гуртуємося всі докупи, всі структури, всі відділи, розумієте, коли б'ємо одну ціль, ми досягаємо мети. Це є ще один приклад того, що все-таки треба відкласти політичні якісь свої забарвлення, знаєте, свої особистості, особисті якісь такі там десь які інтереси, чи розумієте, якісь амбіції, коли ми робимо спільно, то не треба нарікати ні на кого, ні на нижчу владу, вищу і так далі. Коли робимо, то ми зробимо. Тому я думаю, що ми таким чином і відновимо нашу державу. І наша держава дійсно буде одна з кращих європейських держав. А хочу колективу і особі Юра Степановича побажати їм гарної праці. Я бачу, що тут буде зовсім відношеніше до людей. Люди комфортно прийдуть сюди, чи поміняють документи, чи оформлять ту чи іншу машину, ті операції, які будуть робитися. Я бажаю вам, щоб завжди ви тут був спокій, завжди був у вас такий, знаєте, гарний, такий позитивний мікроклімат. І дай Боже, щоб той центр дійсно по-справжньому працював на благо наших людей. Слово роду, я візьму слово від вас. Хочу вам подякувати ще раз за збереження робочих місць, за відновлення і довіру, от, бо дійсно ми в грудні на Романа почали ремонт. Ну, на самого Романа 1 грудня був початий ремонт. Розвалювали тут стіни, десь хтось може переживав, що там щось впадить лишнє, що там розвалиться. Але в своїй особі і в особі своїх працівників я буду підтримувати район, буду підтримувати селищну раду, сільську раду, вибачається. І зараз запрошую подивитися, як ми за скільки часу будемо поміняти посвідчення водія. Прикладом для села Червоного з водіння транспортного засобу. По селі ви знаєте, що треба їздити 50 км в час, не перевищувати ту швидкість. А якщо побачите, що односельчани перевищують швидкість, ну, зробити їм таке легеньке зауваження, так як ви то маєте право. Вітаю вас. Дякую. Я ще скажу так, про декілька слів від себе, від громади села Червоного. Я, направду, тішуся тим, що в нас таке сьогодні дійство хороше і гарне, тому що маємо сервісний центр, як підмітив голова районної державної адміністрації Володимир Йосипович, єдиний, що в селі. Тішуся є районний центр, а єдиний в селі. Хочу вам побажати, направду, терпіння. Я так думаю, до громади також і до людей. Наснаги у вашій нелегкій праці і всіх вам благ. А всіх хочу привітати принагодно за те, що ви сьогодні є тут присутні. Щиро вам дякую за вашу підтримку. Як було сказано, що спільними зусиллями ми можемо добитися будь-яких висот. Я, знаєте, я ще так скажу невеличку ремарочку, я молодий, я незалежний, є ровесник незалежної України і, направду, тішуся тим, що все ж таки за 20 років все щось робиться
нашій Україні, в нашій державі, ну і в районі, зокрема. Це багато робітів, в тому числі це чудове приміщення, яке було зроблено спільними зусиллями районної ради, районної державної адміністрації, сервісного центру в особі начальника, обласної державної адміністрації, обласної ради, ну і, зокрема, держави. І отець долучився також, йому ще раз. Хочу вам всім ще раз подякувати і ще раз велике вам спасибо. Дякую за шаба. Я думаю, що також треба обов'язково, що ви передали нас особисто, я думаю, можливо, Олександр Надійович передивиться, так само подякую і Басомовку, тому що, власне, він повірив, Олександр Надійович Кошовецький, і сьогодні ми бачимо результат. Так що ми так само щиро дякуємо за те, що сьогодні ми маємо такі змоги дійсно зберегти сервісний центр і знаходитися, як ви сказали, в Січку. Дякую.